На календарі 28 листопада настав час підсумувати події вівторка. В студії працює Євгеній Пасічник, тож за мить ви дізнаєтеся про таке. Звіт комунальних підприємств, що встигли зробити за 9 місяців в Мукачеві. Обурення лісівників, хто або що змусило вийти на мітинг. Шахрайство на Закарпатті, норма сьогодення. Нові місця для парковки, у Берегові беруться розвантажувати дороги. Події часів Революції Гідності, автор про видання власної книги. Аваков розповів, скільки техніки і військ Російської Федерації знаходиться на Донбасі. Сьогодні на тимчасово неконтрольованій території Луганської та Донецької областей під виглядом воєнізованих формувань так званих ДНР і ЛНР діє оперативне угрупування російських окупаційних військ, сказав Аваков. За його словами, на території ОРДЛО діють перший і другий армійські корпуси російської армії. Перший – це Донецьк, другий – Луганськ. За словами міністра МВС, ці посилені підрозділи являють собою перший ешелон сил на цьому напрямку, а за ними стоять регулярні війська Російської Федерації. Загальна штатна чисельність угрупувань військовослужбовців – 35,5 тисяч, танків – 478, бронемашин – 848, артилерійських систем мінометів – до 750, реактивних систем залпового вогню – 208, протитанкових засобів – 363, засобів протиповітряної оборони – 419, сказав Аваков. У 2020 році на Закарпатті може запрацювати українсько-словацький пункт пропуску. Про це йшлося на засіданні українсько-словацької міжурядової комісії з питань транскордонного співробітництва. Як розповів Сергій Дуран, начальник управління матеріального забезпечення та розвитку інфраструктури Закарпатської митниці ДФС, під час засідання комісії зазначалось, державною програмою розвитку транскордонного співробітництва, яка ухвалена урядом України в 2016 році, передбачено здійснення заходів щодо відкриття міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення Уліч-Забрідь. Ми готові побудувати спільний пункт пропуску на території України. Причому візьмемо на себе всі витрати, пов'язані із його побудовою. Учасники заходу домовились, що Пряшівський самоврядний край підготує і направить проект пропозицій будівництва під'їзної дороги Уліч-Державний кордон з урахуванням питання її фінансування та часу запуску будівництва. А Україна забезпечить здійснення заходів щодо відкриття цього міжнародного пункту пропуску. З 10 грудня «Укрзалізниця» запускає новий потяг сполученням Харків-Рахів, який курсуватиме в зимовий період. Потяг номер 15 відправлятиметься із Харкова о 18 годині 46 хвилин і прибуватиме до Львова о 7.39. До Рахова пасажири прибуватимуть о 14 годині 17 хвилин. Тривалість такої поїздки становитиме 19 годин 31 хвилину. У зворотньому напрямку до Харкова потяг номер 16 відправлятиметься о 15 годині 35 хвилин з Рахова і прибуватиме до кінцевої станції об 11.16 наступного дня. У Львові він зупинятиметься о 21 годині 37 хвилин. З Харкова новий потяг відправлятиметься по парних числах, а в зворотньому напрямку – по непарних. Відзвітували. Мукачівські комунальні підприємства та управління виконкому міськради доповіли про зроблену роботу за 9 місяців. Ухвалили члени виконавчого комітету на засіданні і кілька нових програм щодо роботи вже на початок наступного року. Тож про зроблене у Мукачеві і про витрачені кошти дивіться в наступному сюжеті. Засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради розпочали із дохідних питань. Насамперед заслухали пропозиції щодо бюджету міста на 2018 рік. Прогнозний обсяг доходів міського бюджету на 2018 рік розраховано у сумі 1 мільярд 141,4 мільйона гривень. Після звіту спеціаліста відділу економіки та затвердження програми розвитку міста на наступні роки, члени виконкому ухвалили скорочення штатної одиниці працівника позашкільної освіти. Просимо внести зміни в додаток 6, скоротивши одну штатну одиницю завідувача відділу організаційного масового. На порядку денному засідання виконкому було чимало програм, що стосувалися служби у справах дітей, соціального захисту, медицини, майнові питання. Заслухали звіти керівників відділів виконкому, опісля про результати роботи розповіли директори комунальних підприємств. Першим відзвітував директор КП «Громадський транспорт Мукачева». З приводу роботи нових маршруток у присутніх було чимало питань. Насамперед поцікавилися з приводу нестабільного графіку. Я думаю, що на кінець року ми вже вийдемо на чіткий графік.
Цікавилися присутні й тим, коли маршрутним сполученням буде охоплено все місто та чому перевезеннями у місті займаються два комунальні підприємства – громадський транспорт Мукачева та Мукачів-Пастранс. З приводу обґрунтованості ціни за проїзд не відповіли присутнім нічого, ухилялися від пояснень і щодо прибутків підприємства. Можете сказати, який чистий прибуток? Тобто, чи ви зараз вийшли на чистий прибуток, чи ви зараз понесете збитки, поки підприємство починає працювати, і які це суми? Важко будувати певний свій фінансовий звіт за період 3 місяці, і то неповних, скажімо так, ведення діяльності. Чіткі фінансові звіти зробили лише начальник комунального підприємства «Мукачівське кар'єроуправління» та «Чисте місто». Інші ж про це самі не згадували, каже присутній на виконкомі фінансовий аналітик Іван Білащенець. На кінець своєї доповіді треба було сказати фінансовий результат, як спрацювала та чи інша структура. На жаль, цього не було, а це основа основи. То, що скільки поклали плитки, скільки, як організували свою роботу, це їх внутрішні питання. Зовнішні питання – це то, люди би хотіли знати, як вони фінансово працюють. Цікавило присутніх, як у фінансовому плані спрацювала муніципальна міліція. Стосовно евакуатора, скільки було за звітний період евакуйовано автомобілів і скільки отримано доходу від евакуації автомобілів, це загальна сума? 85 автомобілів, з яких надійшло біля 60 тисяч гривень. Ні, більше там 70 тисяч вже отримано і десь біля 50 тисяч нараховано. Загалом свої звіти підготували керівники 11 комунальних підприємств. Інших же планують заслухати на черговому засіданні, що відбудеться вже за кілька тижнів. Тим часом в Україні назвали п'ятірку мерів-інноваторів. Мукачівського міського голови серед них немає. Фіналістами за результатами другого етапу відбору стали очільник Тростянця Юрій Бова, голова міста Долина Володимир Гараст, Віталій Луков з Вознесенська, мер Вінниці Сергій Моргунов та очільник Житомира Сергій Сухомлин. Організатори підкреслюють, що визначальними критеріями на цьому етапі були не заангажованість та репутація мера серед жителів міста. Щоб запобігти будь-яким спекуляціям довкола рейтингу, що викликав великий резонанс, ми вирішили оголосити імена топ-5 до відкриття міжнародного саміту мерів, говорить засновниця міжнародного саміту мерів Ірина Озимок. За її словами, перший етап показав, що інновації в Україні та в іноземних містах доволі відрізняються. І там, де є електронні рішення і ЦНАПи, ще може бути чимало невирішених проблем з освітою, медициною та відкритістю влади. До слова, мукачівський міський голова Андрій Балога до рейтингу не ввійшов. На зарплати медикам та вчителям Закарпаттю не вистачає 110 мільйонів гривень. Депутати Закарпатської облради на найближчій сесії мають намір звернутися до уряду з проханням негайно вирішити проблему з погашенням заборгованості по зарплаті освітянам та медикам. У проєкті звернення, яке депутати мають намір прийняти на сесії облради, йдеться про те, що на початок року додаткова потреба в коштах у Закарпатті була на рівні 409 мільйонів. Протягом року дві третини цієї потреби було погашено за рахунок субвенцій. Наразі потреба в коштах становить 190 мільйонів гривень. Але з цієї суми передбачено виділити на погашення заборгованості лише 79 мільйонів. А ще 109 мільйонів зависають. Якщо уряд не знайде необхідної суми, то бюджетники залишаться без зарплати. Як йдеться в повідомленні прес-служби Закарпатської облради, найбільше постраждають вчителі та медики віддалених гірських районів краю. У високогірних селах стан доріг іноді жахливий. Наприклад, до певних населених пунктів Великоберезнянщина відмовляється їхати навіть громадський транспорт. Коли і чи вдасться взагалі вирішити цю проблему, дізнавалася Ірина Ковальчук, яка розкаже в наступному сюжеті. Ось по такій ґрунтовій дорозі люди добираються від траси Ужгород-Львів до села Стричава, а це 3 кілометри. Перші кілька десятків метрів – асфальт, який по мірі віддаленості зникає, а далі – суцільне бездоріжжя. Поламана дорога повністю. Ніхто не наладжує взагалі. Так що ми просимо, щоб наладили. Дорога в нас погана, треба ремонтувати машину кожен місяць. Зиму взагалі не можна тут їздити. За нас всі забулися. Власники автівок хоч обурені станом дороги, але все ж їздять. А от хто не має машини, доводиться ходити пішки. Адже громадський транспорт від траси до сіл Стричава та Княгиня, які відносяться до однієї сільради, не їздить. Ще за руських щось там мало здоли зробили.
та далі все. Погана дорога, особливо важко зимою добиратись. Та старшим легше, бо вони більше вдома сидять. А молоді в нас з княгині приїжджав, приходять діти, тут школа одна, дев'ятирічка. Пішком. Така, як тут. Ну, трішки краще. У нас деколи що-то ремонтують, але не часто. У нас немає громадського транспорту, тому що у нас гірське село, кажуть, що не може доїхати автобус. Може, десь 10 років транспорт сюди не їздить взагалі. Люди добираються пішки. 3 кілометри. Як із Княгині, то центральної у нас 3 кілометри, так і з Тричави. На роботу всі ходять пішки. Діти в школу, у нас сільська дорога, тут йде 2 кілометри. Діти в школу теж ходять пішки. Тому що автобус не дали. Проблема ще й у тому, що ямковий ремонт тут недоцільно проводити. Дорога потребує капітального відновлення. Гірські села дотаційні. Грошей у сільському бюджеті на потреби села не вистачає. У Княгині в нас дорога більш-менш в нормальному стані. Ми зараз робили ямковий ремонт на Княгиню. Десь 2 місяці тому, але ще треба буде нам десь 6 тонн асфальта, щоб вже доремонтувати ямочний ремонт по Княгині. По Стрічаві дорога у нас у аварійному стані, кювети чистимо самі. Листами писали на Ужгород, листами писали на Березни, але сказали нам, що на 2018 рік постараються якісь виділити кошти, щоб відремонтувати дорогу до Стричави. Про необхідність капітального ремонту дороги до села Стричава та й у межах населеного пункту знають і районні депутати. Люди повністю не мають можливості сполучення з Великим Березнем. На якусь екстрену швидку допомогу люди навіть не надіються в селі. Можна говорити про те, що ця дорога, крім того, має велике значення, тому що якщо проїхати від Забродя до села Сіль, то вона на нижчому рівні, і якщо рівень води піднімається вверх, то та дорога також є затоплена. І ця об'їзна дорога, вона має таке значення, те, що нижня дорога буде в поганому стані, то ця верхня, відповідно, дає можливість з'єднувати населені пункти з Березним і з верхніми населеними пунктами. Чиновники кажуть, зверталися до вищого керівництва неодноразово. Пекар Микола Дмитрович, який від того села депутат, звернувся, щоб зробили проєктно-кошторисну документацію по цій дорозі. Проєктно-кошторисна документація вже виготовляється. Звернули ми з тим питанням до Геннадія Геннадійовича, значить, він дасть вказівку, щоб із додаткового фонду іменно на дороги виділити на цей напрямок дороги відповідні кошти. Місцеві жителі сподіваються, обіцянку відремонтувати дорогу у 2018 році місцева влада дотримає. Відкритим залишається питання, як людям витримати зиму. 28 листопада відбувся обласний мирний протест профспілок та лісників щодо схвалення урядом стратегії реформування лісового господарства на період до 2022 року. Адже текст програми схвалений 15 листопада без представлення і обговорення на засіданні уряду. Не проходив жодного громадського обговорення та не погоджений з профспілкою. Мітинги пройшли об 11 годині. На них були і мої колеги. Текст стратегії реформування лісового господарства на період до 2022 року, схвалений 15 листопада, без представлення і обговорення на засіданні уряду, не проходив жодного громадського обговорення та не погоджений з профспілкою. Це спонукало лісівників вийти на мирний протест. Це рішення впливає на те, що воно тягне за собою дуже велику біду, тягне нас в нікуди. Це йде, як вони хочуть створити структуру з корпоративними правилами своїми. І це веде до знешкодження лісових господарств, до приватизації лісів, до скорочення робочих місць. Робити ліси і забути за них так неможливо. В лісі треба працювати для поколінь, для століття. Тобто, якщо вирубали, то треба посадити. А ми думаємо, що якщо будуть створені нові корпорації, то вони займатися тим не будуть. Лісові господарства – не державні підприємства. І хочу десь зауважити, що лише за третій квартал поточного року ми сплатили 3 мільйони податків до державного бюджету. Так що ми не є збиткові, і я думаю, що ми працюємо в нормальному руслі.
Лісівники Мукачівщини проти приватизації лісів. Вимагаємо відновити державне фінансування лісової галузі. З такими гаслами зібралися лісівники перед будівлею Мукачівської РДА. До протестувальників вийшли голови райради та райдержадміністрації. Ми стоїмо на вашому боці. Чому? Тому що всі податки, які ви заробляєте у Мукачівському районі, звичайно, йдуть на розвиток району. Де питання про те, що якщо скорочувати держлісгоспи, це професія закарпатців, і забирати цю професію від вас просто неможливо. Те, що Закарпаття втратить фахівців лісового господарства, це набагато гірше. Тому що якщо не буде того державного регулювання і ви кожний будете знаходити собі якусь роботу будь-де інде в приватних якихось секторах, можливо, за кордоном, нас буде чекати вже екологічна проблема. Лісівники вручили чиновникам петицію, де виклали письмові вимоги, спрямовані на підтримку лісової галузі Мукачівщини. У свою чергу представники районної влади запевнили, лобіюватимуть інтереси лісгоспу перед вищим керівництвом. Варто додати, подібні мирні акції протесту відбулись у всіх районах Закарпаття. А на 30 листопада призначено обласний мітинг на площі Народній перед будівлею Закарпатської ОДА. Під час митного контролю пасажирського автобуса на українсько-угорському кордоні оперативники Служби безпеки України затримали мешканця Чернівецької області. Серед його особистих речей правоохоронці виявили та вилучили 3 коробки, в якій зловмисник приховав під виглядом дитячих засобів гігієни майже 33 кілограми гашишу. Вартість вилученої партії наркотиків на чорному ринку становить понад 500 тисяч доларів США. Наркокур'єру оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною 3 статті 305 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Під колесами автомобіля загинула жінка. Вчора, 27 листопада, до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Вільхівці, що на Тячівщині. На місці події прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці попередньо встановили, що 24-річний водій автомобіля ВАЗ-2107, рухаючись на автомобілі, скоїв наїзд на пішохода. 64-річна жінка, мешканка села Вільхівці, від отриманих травм загинула на місці. Зі слів водія, пенсіонерка несподівано для нього вийшла на проїжджу частину дороги. За цим фактом слідчі головного управління Національної поліції в Закарпатській області вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція розповіла подробиці вибуху в машині депутата. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що вибуховим пристроєм невідомі пошкодили несправний легковий автомобіль, який належить 32-річному чоловікові. З місця події правоохоронці вилучили уламки вибухівки та відправили на експертизу, зазначають у відділі комунікації поліції Закарпатської області. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліган. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Жителі Іршавщини продовжують потрапляти на гачок шахраїв. Поліція не втомлюється попереджувати про небезпеку. Адже афористи не припиняють користуватися довірою і необізнаністю людей та вводити їх в оману. Подекуди навіть і забираючи останнє. Як аферистам вдається це зробити і як головне не потрапити в пастку, зізнавалася моя колега Алла Легеза. Ваш син в поліції, терміново перерахуйте кошти, аби він не потрапив за грати. Телефонні шахраї продовжують тероризувати довірливих та необізнаних. Востаннє на Закарпатті на гачок злочинців так потрапив житель села Кушниця, що перерахував на рахунок аферистів останні відкладені гроші. Невідомий чоловік на городський телефон зателефонував батькові, якого син проживає, працює в Чехії. І повідомив, що син затриманий поліцією Чехії, необхідно 200 доларів для того, щоб врегулювати питання, його випустили з поліції. Батько, не переконавшись в тому, що чи син на свободі, чи дійсно потрапив якусь халепу, перерахував вказані кошти на рахунок.
не встановленої нами поки що особи. І вже після цього зв'язався з сином. Син повідомив, що нічого не трапилося, у нього все нормально. Методи полювання шахраї змінюють постійно, проте найпопулярніші через інтернет та телефон, адже їх важче контролювати. Аферисти часто телефонують від імені банка і просять пін-коди карти, що нібито заблокована. Або ж надсилають смс про те, що ви виграли автомобіль. Приходили, да, смс, що заправляєте часто карточки, і ви виграли автомобіль. Стоїмость 400 гривень. Будь ласка, зачиніть нам 4500 для оформлення документів, а я перезвонив. Там же стоїмость автомобіля 400 тисяч. Значить, візьміть 4500, а остальні мені прийшлють. Все, більше перестали дзвонити. На непідтверджених інтернет-сайтах онлайн-купівлі псевдопродавці зазвичай просять перерахувати передоплату за товар. Найперше, це передоплата, яку вимагають, ну, яку просять шахраї через інтернет. Тобто, в більшості випадків це є передоплата від 25 до 50% вартості якоїсь речі, якогось предмету. І коли ви їх перераховуєте, то, на жаль, ви потрапляєте на гачок шахрая. Все ж є і такі, що сайтам інтернет-купівлі довіряють, але їх перевіряють. Присилаю наперед гроші, попробую один раз. Дешеву речі замовлю, якщо все нормально, тоді замовляю ще раз. Шахраї почувають себе вільно, адже притягнути до відповідальності їх практично неможливо. Тож у поліції не припиняють застерігати надто довірливих людей. Правоохоронці Іршавщини розробили білборди та плакати, що розмістили на кожній сільраді та в місцях найбільшого скупчення людей. А шахраї тим часом не дрімають і продовжують видурювати від необізнаних останнє. Грабіж серед білого дня. Прямо в центрі Мукачева злочинці побили та відібрали в чоловіка телефон. Сталося це на вулиці Космонавта Беляєва. Тоді двоє чоловіків нанесли кілька ударів 47-річному мукачевцю та відібрали в нього мобільний. Правоохоронці оперативно знайшли двох грабіжників. Ними виявилися двоє мукачевців. У поліції кажуть, що один з чоловіків нахабно вимагав потерпілого 50 гривень. А коли той відмовив, молодики побили його кулаками та відібрали в нього телефон. Наразі призначено товарознавчу експертизу, по завершенню якої буде вирішуватися питання щодо повідомлення цим особам про підозру у вчиненні кримінального злочину. Найдорожчі соціальні продукти харчування на Донеччині, в Києві та на Закарпатті. Про це повідомив глава Асоціації постачальників торгівельних мереж України Олексій Дорошенко. У Донецькій області і в Києві відзначаються найвищі ціни на продукти, що зумовлено тим, що у жителів Донецької області і столиці найвища середня заробітна плата в країні, зазначив експерт. Підкреслює також, що доходи жителів Закарпаття ростуть швидше, ніж в будь-якому іншому регіоні України. Відтак, найвищі цінники на соціальні продукти харчування в Донецькій області, в столиці та на Закарпатті. Паркування в центрі Берегова стане платним. Відповідне рішення затвердили члени виконавчого комітету міської ради. Правда, ще не погодили на сесії. В місті планують облаштувати 300 платних місць для парковки та 150 безкоштовних. Більше інформації вже в наступному сюжеті. В години пік центром Берегова проїхати складно. Дороги завантажені, а місце, де залишити машину, немає. Чи не найбільше закладена автівками зазвичай тупикова вулиця Сечені біля поліції. Місцеві жителі нарікають, часом сюди ні заїхати, ні виїхати. Ой, пробачте, тут і бардак ще. Подивіться, зліва, справа, по знакам місцевих. От, скільки по знакам? В вихідні дні дуже складно під'їхати до базару. Дуже складно. Практично неможливо. Треба паркуватись чуть ли не біля вокзалу. Дуже мало місця, реально. Центральна вулиця Богдана Хмельницького так само зазвичай завантажена. Місцеві жителі кажуть, дороги потрібно або розширювати, або облаштовувати нові автостоянки. Розширювати дороги. Ну, я так думаю, а як інакше? Чи забороняти людям заїжджати сюди на великих машинах, якісь там грузовики чи що? Треба розширяти території, мабуть, де пустують. Треба робити парковочні місця. От там одностороннє движення, можна щось придумати. Треба робити більше парковок. У центрі треба машини забирати. Тут бардак вже. Зрештою, міської ради свої бачення, як вирішити проблему. У Берегові рішенням виконкому планують облаштувати кілька нових платних та безкоштовних стоянок для автомобілів. Зокрема, паркінг на згаданій вулиці Сечені біля відділення поліції зроблять платним, а на в'їзді встановлять шлагбаум. Будемо не тільки паркоматами, але й шлагбаумами, і системами спеціального доступу з лічильниками вільних парковочних місць допускати, наприклад, на вулицю Сечені.
В місті планують облаштувати 4 платні автостоянки на вулицях Сечені, Івана Франка, Рожешкерт та Курятовича. Парковочних місць ми будемо мати платних біля 300 і десь 150 парковочних місць будемо мати безкоштовних. Вартість послуг, за словами Берегівського міського голови, не перевищуватиме середньостатистичну в області. Щодо безкоштовних паркінгів, то вони будуть розташовані біля Берегівської ЗОШ номер 1, номер 4 та поліклініки. Насамкінець, бути чи не бути платним стоянкам у Берегові, має вирішити сесія міської ради, що відбудеться 1 грудня. Революція Гідності – події, що закарбувалися в пам'яті кожного українця. Про них варто знати, пам'ятати і розповідати наступним поколінням. Саме так вважає Ярослав Ілляш, який днями в Тячеві презентував книгу «Нація, яка не капітулює». Про що йдеться в ній та про відгуки присутніх дізнавалися мої колеги. Події часів Революції Гідності в Україні наштовхнули українців на творчі прориви. Ярослав Ілляш на цій основі написав книгу «Нація, яка не капітулює». Історія України тут тісно переплітається з історією Ірландії. Створювалася книга на основі лекцій про національно-визвольні рухи, зокрема ірландського народу, який протягом 800 років боровся проти панування Британської імперії за свободу і власну державність. На вишкільних таборах я саме читав курс лекцій поневолених націй світу. Ось, і тоді мені така дали таку ідею, щоб я всі ці лекції зібрав в одну, більше їх систематизував. Оскільки що тих таборів ставало багато, я всюди не їздив, але щоб люди могли самі читати цю книгу, зокрема для молоді. Ірландія зараз знаходиться на 5-му місці за індексом щастя. Тому, кажуть присутні, розуміють, чому автор вирішив писати про історію саме цієї країни. Пройшовши сотні років страшних війн, страшного занепаду, бо Велика Британія – це найбільша була імперія, яка їх страшно було визискувала, і Ірландія показала, що ця кров була не остання, і виховала не тільки ідеал боротьби, а ідеал того, що зараз вони є п'яті в світі. Кадри у відеопрезентації книги зачепили заживе кожного. Зокрема, згадав про тогочасні події і безпосередній учасник революції. Насправді, емоції важко передати, особливо після переглядів цих двох кліпів останніх, бо тому що всередині все перевертається. Бачив знайомі кадри з Пісків, де брав участь в бойових діях, бачив кадри з Майдану, де також брав участь безпосередньо. І дуже важко зараз передати ці емоції, особливо після того, як багато чуєш зараз в нашому суспільстві, що революція Гідності була даремною. Проте позиція чоловіка, який пройшов усі етапи революції, не розподіляє думки прихильників ідеї, що всі ці події були даремними. В мене зовсім інші з приводу цього думки. Навпаки, мені здається, що Революція Гідності, вона якраз була дуже вчасною, і вона привела до того, що Україна залишилася державою. А якщо проводити паралелі саме з Ірландією, це дуже добре, і велика подяка другу Ярославу, що він презентував цю книжку саме в Тячеві. В Тячеві і взагалі в Закарпатті. Як кажуть присутні, книга доводить кожному, що Україна – сильна нація, і що ніхто не має права принижувати честь та гідність людей, які проживають на її території. І тому я дуже з повагою і з вдячністю говорю пану Ярославу за цю презентацію книжки. Сподіваюся, що багато державників, особливо державникам, треба політик, зараз нашим регіонним, районним, обласним читати таку книжку. І треба цілком розуміти, хто вони такі, до якої нації належать. По Україні книгу презентують вже 3 роки. Відбулося понад 40 презентацій. Прочитати її також можна і на інтернет-ресурсах. Таким повідомленням я завершую інформаційний вівторок. А що на вас чекає вже завтра, дізнаєтесь із анонсу. Ужгородське литовище. Що потрібно зробити для того, щоб аеропорт запрацював? Оновлення дошкільних навчальних закладів. Реалізація міжнародної програми. Дякую вам за увагу. Нехай новий день принесе для нас тільки хороші новини. В студії працював Євгеній Пасічник. Бувайте!